Сьогодні близько 13 години російські військові з території Російської Федерації здійснили масований обстріл міста Харкова. В даному випадку вони використовували балістичні ракети. Тип даних ракет зараз встановлюється прокурорами та слідчими під час огляду місця події. Ці 7 ракет влучили в 3 районах міста – в Київському, Салтівському та Немишлянському районах. В Немишлянському районі зруйнований палац спорту. Це культове місце для молоді до воєнного часу. Що стосується Салтівського району, де ми зараз з вами перебуваємо, то ракети влучили в декількох метрах від входу в гіпермаркет. На даний час більше 30 цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Серед них, на жаль, є діти. Четверо дітей отримали поранення, двоє з них знаходяться в тяжкому стані.